Перспективи української революції. У Коломиї відбулася презентація збірки праць відомого політичного діяча Степана Бандери. Цьогорічне видання – це оновлена версія книги 1978 року. Чим відрізняються роботи – далі у сюжеті. Бандера крокує Україною. Збірник праць провідника ООН уже представили у Києві та Тернополі. Пізніше потримати книгу в руках мали змогу й франківчани, а за ними ознайомилися з працями Степана Бандери калушани. Тепер черга дійшла й до жителів Коломиї. Я завжди вважав Коломию культурно-просвітницьким центром Прикарпаття. Коломия, крім того, що культурно-просвітницький центр, це один з центрів, скажімо, такої національно-визвольної діяльності, роботи, боротьби. Не тільки на Прикарпатті, а загалом в Західній Україні і в Україні, тому крайньо важливо тут презентувати твори Бандери. Відповідно, твори, треба їх не тільки там перевидавати, їх треба доносити як на блюдечку для наших і дітей, і дорослих, і всіх тих. Тому що це є наше, тому ми маємо це своє пантрувати. Збірник праць «Перспективи української революції» – книга з історією. Хоча й видали її та доповнили ілюстраціями, науковими коментарями і роз'ясненнями у 2021-му, однак більша частина матеріалів були написані ще на початку 1950-х. Надрукували ж перший примірник через 28 років. Його твори розвіють багато міфів, багато неправди про Бандеру. Причому неправди з двох боків. Неправди з боку політичних, ідеологічних опонентів і відмежує неправди в сенсі відмежує послуги, коли аж надто радикальні нібито бандерівці приписують Бандері те, чого не було. Ця книжка потрібна історикам, які дізнаються про боротьбу українців проти поневолювачів, про встановлення ОУН, про українську повстанську армію. Ця книжка потрібна для розуміння Степана Бандери як живої людини, яка любила походи в гори, яка любила свою сім'ю, і яка жила звичайним людським життям. Ця книжка буде корисна для розуміння тяглості і складності українського державотворення. Загальний тираж збірки праць «Перспективи української революції» – 3 тисячі примірників.